Валерія, доброго ранку. Доброго ранку. Дякую вам, що ви вийшли з нами на зв'язок. Судячи з вашого посту на Фейсбуці, ви теж були учасницею подій. Так, Лер? Я була спостерігачем. Прошу, не було. Ну і безпосереднім учасником, тому що лупанули когось головою, здається, так? Ну, що стосується учасників, від міського управління. Ви могли ближче до мікрофону? Валерія, вибачте, ви могли ближче до мікрофону, бо вас трошки погано чути. Так. Певний момент мені дійсно вчора довелося захищатися, тому що ну, деякі учасники штурму ну, не зовсім коректно себе поводили по відношенню до журналістів. Учасники штурму, якого ви маєте на увазі штурму? Вчорашнього. Якщо ви кажете про той момент, коли мені довелося вдарити там людину, то це відбулося вчора біля міського управління міліції, тоді, коли проросійські активісти хотіли домогтися визволення своїх, своїх активістів з міліції за те, що їх було затримано 2 травня. Чому суть вашого конфлікту особистого там була? За що ви вдарили людину? Вас цікавить особистий конфлікт? Добре, я підійшла тоді, коли там активісти почали відтісняти бійців внутрішніх військ. Всього бійців було десь ну, близько 150, може 200. І активісти їх відтісняли від самого управління міліції. В цей момент я почала знімати на телефон. Ну, там, в принципі, всі мене впізнають і знають, що я журналіст, що я кожного разу ну, там, приходжу на всі такі заходи і знімаю. От. Але якась бабця вирішила на мене накинутися, почала видирати телефон, почала рвати на мені куртку ну, і так вовтузити мене і кричала, що не знімай, не знімай. Я не хочу, щоб ти знімала. Ну і там якось не дуже гарно взагалі поводилася. Я їй сказала, що я журналіст. Я виконую свої обов'язки, не чіпайте мене. І ну, продовжувала знімати. Але вона мені не давала змоги продовжити роботу і знову почала там видирати телефон. Ну і весь цей час вона робила спроби там ну якось чи то побити мене, але ну як жіноче, знаєте, там, тобто там таке от щось незрозуміле. От і ну, в певний момент мені просто довелося її знешкодити. Оскільки руки в мене були зайняті, то я її так трошки, але там більше так не спух, як танк. Дякую. Що говорять одесити о случаї, который ну страшной трагедии, кого винят? Які мнения есть? Ну, дело в том, что одесситы, как вы уже могли догадаться, разделяют на тех, которые занимают какую-то пророссийскую позицию, и тех, которые занимают проукраинскую. Соответственно, и люди, которых они обвиняют, также ну, разнятся в зависимости от этой позиции. На Куликовом поле, где собираются обычно пророссийские активисты, множество плакатов, каких-то листовок, где люди обвиняют действующего губернатора Владимира Немировского, а также нескольких политиков, там, депутата областного совета Алексея Гончаренко. Но я так понимаю, что он попал под раздачу из-за того, что там публиковал блог на «Украинской правде» и опубликовал фотографии на фоне трупов в Доме профсоюзов. Так, ну, это не совсем корректно, но, очевидно, он посчитал это довольно этично. Вот. Ну, есть другие версии. Так, в проукраинской части заявляют, что у них был запланирован на 2 мая мирный митинг, мирный марш фанов Черноморца и фанов Металиста, которые приезжали тогда на матч. Вот. А пророссийские активисты, по их версии, на них напали и за это получили. Вот. Но не совсем корректно говорить, что марш был мирным, поскольку на Соборной площади, где они собирались в назначенное время, люди были вооружены с дубинками, со щитами, в касках, с, как потом оказалось, дымовухами и оружием. Точно так же, как и пророссийские активисты, они тоже были вооружены. Поэтому можно смело утверждать, что обе стороны готовились к бойне и сознательно на это шли. Валерія, скажіть, будь ласка, ви вчора, здається, були у будинку профсоюзів. Що ви бачили там після пожежі? Ну, у будинку профспілок там, звісно, зараз
все таке чорне, покрите ну, якимось, ну, тобто там все, ну, як після пожежі, тобто більше за все вигоріла центральна частина, там, де сходи, там, ну, і такі кадри, дуже неприємні, звісно, видно, як людина, ну, сліди від рук людини, яка там прислонилася до стінки, і я, ну, я так розумію, що намагалася якось врятуватися, от, там на, ну, дуже багато слідів крові. Це, до речі, дуже такий цікавий момент, оскільки під час пожежі, якщо б люди згоріли, там не мало б залишатися калюж крові. А калюж дуже багато і незрозуміло їх походження. Тобто або там також були якісь боги всередині будинку профспілок, або, ну, не зрозуміло, як це, тому що, ну, якісь поранення, тобто там вже ж багато розбивали скло, розбивали двері, але такої кількості крові не могло залишитися просто під час поранень, коли ти розбиваєш вікно. Тобто дуже багато. І за свідченнями людей, які були всередині от до пожежі і яких потім вдалося врятувати, у певний момент через задній вхід туди зайшли бійці, ну, правого сектору. Я не впевнена, що це правий сектор. Можливо, це були фани, можливо, там інші люди. От, але очевидці їх називають правим сектором. І почали бити людей і вбивати. Ну, це все з посиланням на слова активістів з будинку профспілок. Були навіть постріли, але, ну, деяких людей забивали руками-ногами і казали там, щоб, ну, не треба витрачати там патрони, от, а в деяких стріляли. Чи дійсно активісти там Євромайдану намагалися надавати допомогу людям, які рятувалися через вікна? Так. Але треба розуміти, що там було, ну, кілька моментів таких. Одні активісти намагалися надавати допомогу і рятувати людей, які або стрибають з вікон, або там, ну, ще у вікні, і їх там намагалися спустити. От інші активісти добивали людей, які стрибали і які вже були на підлозі. О, Валерія, скажіть, будь ласка, про того хлопця, якого все-таки ви зустріли. Хто це був? Ви про нього ще й писали. Так, на даху будинку профспілок я зустріла хлопця, який збожеволів, і я так розумію, що це сталося з ним саме там, у будинку профспілок. Він, ну, хлопець молодий, десь років, може, 25 йому. Він стояв там от біля даху і дивився на людей, які проходили, всіх їх хрестив, і, ну, він нічого не міг сказати такого, ну, тобто він просто мовчав, там, ну, щось незрозуміло було, що він хоче сказати. По ньому було дуже видно, що йому страшно, і, ну, він не хотів спускатися. Я потім попросила там чоловіків, які були поруч, щоб вони його спустили все ж таки, тому що, ну, божевільна людина на такій висоті може зробити щось нехороше. От, тому його спустили, і коли він зрозумів, що його виводять на вулицю, почав опиратися дуже сильно, і, ну, там руками, ногами почав битися, ну, і кричав. Тобто він, ну, нічого словами не може сказати, але кричить і показує, що йому дуже страшно, що він не хоче виходити на вулицю. Ну, все ж таки, там міліціонери допомогли його вивезти. Ми його підвезли до карети швидкої допомоги і його забрали. От, імовірно, що, ну, я можу так припустити, що він перебував там у будинку профспілок весь цей час, тому що, ну, так його не бачили, щоб, ну, така божевільна людина заходила туди, ніхто не помічав такого. От, а можливо, він там перебував, коли там і люди горіли внизу, і потім, коли міліція проводила слідчі дії, можливо, він там весь цей час приховувався.
Це була Валерія Івашкіна, журналіст. Валерія, ми вам дякуємо, сподіваємося, будемо спілкуватися ще. Об'єктивна інформація, суб'єктивна інформація від Валерії. Вона в будь-якому випадку свідок подій, які трапилися в Одесі. Друзі, і не забуваємо, що ми все ж таки, як би там не було, шукаємо третього ведучого. Щоб стати третім курасаном, вам потрібно надіслати на нашу електронну адресу ранкові, нижні підкреслення, курасани, /tv.ua, свої відеозаписи 30 секунд, в якому відеозаписі ви маєте розповісти, чому ви саме хочете стати третім курасаном. Все дуже просто. От третього курасана керівництво оголосить 23 травня напередодні президентських виборів. Отже, все дуже просто. Надсилайте нам своє відео. Сьогодні у нас буде теж один кандидат. В останній годині з 10 до 11 ви з ним зможете познайомитися. У нас сьогодні буде насичений ранок. Сподіваємося, що одесити приєднається до нашого ефіру. Ну і всі, хто знає про подробиці одеської трагедії, пишіть.